Юрий, вы в 2017 году на своей странице в Facebook писали о том, что после Калиновки будет Ичня. Вот скажите, пожалуйста, основываясь на что вы писали такой пост, была такая информация, и как вы думаете, после Ични где может еще рвануть? Розрахунок дуже простий. У України було 6 найбільших арсеналів, де зберігалася більша частина найцінніших наших боєприпасів. 2 з найбільших арсеналів за один рік вибухнули. Значить, мав бути наступний за чисельністю боєприпасів. На той момент був найбільші запаси боєприпасів були в Цвітосі та в Ічні. І Ічня знаходилась ближче за всі інші бази до кордону з Російською Федерацією. Тому по формальних ознаках це був один з найвирогідніших об'єктів наступної диверсії. То есть вы все-таки склоняетесь к той версии, что это может быть диверсия. Тогда скажите, пожалуйста, как вы думаете, каким образом можно осуществить такую диверсию? Это должен быть какой-то беспилотник, я не знаю, там квадрокоптер, который будет скидывать взрывчатку с какой-то цепной детонацией или что-то такое? Я не думаю, я переконаний, що це диверсія. Варіанти диверсії можуть бути різні. Найпростіший насправді це дати вибухівку одному з співробітників бази, завербувати його як агента, дати йому наказ розмістити вибухівку на об'єкті, де знаходяться боєприпаси, і дати детонатор для того, щоб ця міна вибухнула. Все, тобто контроль на базах слабкий, особового складу людей для контролю не вистачає, склади дуже великих розмірів, облік боєприпасів, які в багатьох містах просто знаходяться в навал на відкритій землі, звичайно, він ведеться неточно. Тобто завжди є можливість для того, щоб безкарно зробити диверсію. Крім того, звичайно, є інші більш складні можливості, наприклад, вислати безпілотний літальний апарат. У випадку Ічні це цілком ймовірно для того, щоб завдати удар з повітря. Юрий, скажите, пожалуйста, все-таки по вашему мнению, шел 4-й год войны с Российской Федерацией, да, оккупирован Крым на сегодняшний день, идет война на востоке Украины. Вот как вы думаете, почему 4-й год войны и до сих пор нет нужной охраны на военных объектах? П'ятий рік війни і охорони не вистачає, тому що проблема нестачі і некомплекту, вона паралізує всю українську армію, не тільки підрозділи охорони арсеналів. Звичайно, для цього потрібна військова реформа, для того, щоб спрямувати наші обмежені людські ресурси і наші обмежені матеріальні ресурси саме на ті ключові точки, ключові об'єкти нашої військової інфраструктури, які передусім необхідно захистити і убезпечити. Саме цим і треба зараз займатися. На жаль, у нас замість рішень стратегічних у нас висилаються комісії і проводяться наради і розслідування. Ми воюємо, противник проти нас влаштовує диверсії в центрі України, підриває наші стратегічні об'єкти, а ми воюємо з цими диверсіями з допомогою директив, указівок, обіцянок по телебаченню і контролюючих перевірок. Юрий, скажите, пожалуйста, вот как вы думаете, где в дальнейшем, каким складом боеприпасов сейчас грозит вот такая диверсия, о которой вы говорите, и это, по вашим словам и по вашему посту на странице Facebook вы пишете о том, что это не последний подрыв. Как вы думаете, где может произойти еще такого рода диверсия?
У нас залишилось 3 великих склади боєприпасів. Значна кількість боєприпасів ще залишилась на Ічні, тобто далеко не все здетонувало. Тобто там можуть бути повторні диверсії, але дуже вирогідно, що противник буде полювати за найдефіцитнішими боєприпасами українськими. Тому не можна виключити такої пильної уваги до 3 великих полігонів, які в Україні залишаються. Це полігон, це база Арсенал Цвітоха, це Арсенал Розсошки і це база в Житомирській області.